Учасниця заходу Людмила Заліщук розповідає, що приходила прибирати Замкову гору ще 2 роки тому. Тоді встановили табличку «Тут б'ється серце Житомира». Тут були встановлені лавочками силами активістів, також був поставлений сміттєвий бак. Але, на жаль, наші житомиряни чомусь не цінують те добре, що робить їм не тільки влада, а інші люди, які живуть у цьому місті. А місце воно є прекрасним, тому що тут відкривається чудовий краєвид на сусідній мікрорайон, тут співають пташки, і 5 хвилин від міста ти опиняєшся в чудовій затишній парковій зоні. Володимир Піднебесний каже, що приходив прибирати сюди і раніше, а зараз підтримує ідею друзів. Тут багато дітей, багато людей. Ось з проєктного інституту, з парку. Це продовження парку, і це історичне місце. Тут багато чого можна знайти і багато можна розказати про це місце. Хочемо побудувати тут клумбу, зробити якісь скам'яки, лавочки і зробити централізований смітник, щоб можна було мусор прибирати. За словами організаторки заходу Святозари Батінькової, вона з друзями прибирають цю територію впродовж декількох днів. Жінка каже, що планує організовувати такі заходи і надалі. Я почула, як із землі іде ось таке прохання: будь ласка, поприбирайте тут, очистіть цю територію, тому що тут б'ється серце Житомира. Спочатку я з різними друзями так приходила сюди, і потрошку ми прибирали, а потім просто почула, зрозуміла, що треба це зробити серйозно. Марина Черко, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.